Столиця взагалі активно голосує. Всі дільниці, а їх 1105, відкрилися вчасно. Лише через технічні причини три свою роботу розпочали із запізненням. За попередніми даними, у столиці мають проголосувати понад 2,5 мільйони виборців. У поліції вже зафіксували до десятка порушень. За процесом волевиявлення стежив Олег Корнієнко. Роздача бюлетнів, підписання протоколів і опломбування скриньок. Урна номер 7 пустая, повністю ціла. Опломбуємо. За підготовкою процесу уважно дивляться спостерігачі. Вони тут чергуватимуть, доки бюлетені не відправлять до окружкомів. Будемо дивитися за порядком, щоб все пройшло по закону, щоб не було ніяких провокацій. Настрій у виборців різний. Більшість на цей день покладають великі надії. Хотілося б, щоб ми вибрали достойного президента і щоб ту програму, яку вони зараз пропонують, щоб вони цього дотримувалися. Це дуже важливо. Всього у столиці відранку запрацювали 1103 виборчих дільниці. Із запізненням відкрилося лише дві. За попередніми даними, у Києві мають проголосувати понад 2,5 мільйони виборців. Масово йти на дільниці кияни почали після 10-ї ранку. Тому в деяких дільницях з'явилися черги. А на Подолі, на дільниці, що розташована у пологовому будинку, у жінки почалися перейми. Свій громадянський обов'язок породілля встигла виконати. Натомість ще мало людей у столиці не змогли скористатися своїм правом. Бо прийшовши на дільницю, не знайшли своїх прізвищ у списках виборців. Мені не вдалося проголосувати, тому що мене немає в списках. А ви заздалегідь не перевіряли? Заздалегідь я не перевіряв. На минулих виборах я тут голосував. У мене питань не виникало. Та повернути себе до списку можна через суд, радять у комісії. Там також закликали киян не зволікати йти на дільниці протягом дня, щоб уникнути великих черг перед закриттям. Олег Корнієнко, Євген Тур, Факти, ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.